У нас оладьи есть. Все добре, все добре. Контролируй. Молодцы! Молодцы! Добре, мы колено перемотали сегодня. Дякую вам, дякую. Мы молились, чтобы это скорбилось. Ну класс, все. Я так никуда не поживу. Спасибо, что вы на нас пришли. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Ні, там вже все. У нас оладі залишилися. Будете? Трішечки пізніше.